Найефективніший спосіб – скористатися послугами Державної служби охорони. Інший спосіб – попросити сусідів, яким довіряєте, доглядати за вашим помешканням. Громадянам, які проживають у квартирі на першому поверсі будинку, рекомендуємо обладнати вікна декоративними металевими решітками. Особливий контроль за дітьми. Якщо залишаєте їх вдома, то обов'язково з кимось з дорослих родичів. Наполегливо забороніть їм відкривати двері стороннім особам, а тим паче впускати до квартири незнайомих осіб. Такі рекомендації можемо дати громадянам для того, щоб уберегти ваше майно, житло від злочинних посягань.